продовжуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку і до подій. Почали під міськрадою, закінчили в малій залі засідань. У Миколаєві відбувся мітинг зоозахисників. Вимагали від міської влади більш лояльного ставлення до проблеми безпритульних тварин. Чи почули протестувальників, знає Олександр Гордієнко. Збиратись борці за права тварин почали групами. В руках плакати і транспаранти. Не обійшлося без тварин. Мітингувальники підготували спеціальні футболки. Вистачило не всім. Згуртувавшись, учасники акції сформулювали свої вимоги до міської влади. Я проти вбивства. Я вважаю, що більшість нашого населення проти. Ми проти рішення виконкому про прийняття евтаназії тварин. Ми будемо все робити, щоб це не повторилося в нашому місті. Ні вбивству в місті Миколаєві. Про яке саме рішення міськвиконкому протестувальники не повідомили, але акції протесту це не завадило. Як от в Європі? Ось як в Європі проводять це по телевізору в притулку, благодійні в рекламі, як от благодійні організації займаються, прилаштовують. Під стінами міської ради зібралось близько 60 зоозахисників. Вони вимагають, щоб до них вийшов очільник міста Олександр Сянкевич. Одна з вимог мітингувальників – зняти з поста виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Захист тварин» Олександра Голобородського, який приступив до виконання своїх обов'язків 5 днів тому. Його протестувальники зупинили на підході до міськради. Та конструктивного діалогу з виконуючим обов'язки керівника підприємства не вийшло. Значить, вчора я була на дні народження у жінки. Їй 93 роки. У яхт-клубі. Там в них собачку отруїли. І написали листа, щоб ви розібралися, хто отруїв, що отруїла. Вона в поліцію навіть написала. Це Велика Морська, 19. Тот факт, который вы говорите, я о нем на данный момент ничего не знаю. Сообщений у меня об этом нет. До учасників протесту ніхто не вийшов. Не дочекавшись відповіді міської влади на вулиці, зоозахисники перемістились в малий зал засідань. Тут до обговорень долучився мер Олександр Сянкевич, а також представники іншої сторони конфлікту, які бачать у безпритульних тваринах не лише друга людини. Хорошо, як вона, хорошо, її стерилізують, вона мене загрізе по-другим, що мені за стерилізацію? Офіційно, по-моєму, там 4 тисячі. Офіційно, наче 4 тисячі, неофіційно 7 тисяч собак в місті. Куди їх дівати? Чекати, поки вони всі помруть? Вибачте, вони одразу зараз всіх нас перегризуть. Тобто в будь-якому разі необхідна евтаназія. В Європі це звичайна практика. Займаючи активну громадську позицію, Святослав прийшов не з пустими руками. Надгроб'я альпаки. Ну, це надгробок альпаки Каштанки. Одна з 4 альпак, яка загинула, загризана собаками дикими в зоопарку. Чому тут? Для того, щоб нагадати депутатам, що це в першу чергу їх відповідальність. За те, що собак ловлять, а потім відпускають. В малій залі Олександр Сянкевич пояснив зоозахисникам, що потрібно не висувати умови, а шукати шляхи боротьби із проблемою. А саме необхідно розробити програму поводження із тваринами. Я вже слухав в цій програмі. Я вже чую про цю програму 2 роки, про те, що вона підготовлена, про те, що ми її переглядаємо. Ми будемо ще її розглядати і готувати 2 роки. Я даю вам конкретний строк. Значить, ця програма має бути підготовлена до 17 травня. 17 травня – це сесія міської ради. Якщо зоозахисники або їх опоненти встигнуть підготувати свої програми до цього терміну, то на найближчій сесії її можуть розглянути. Перед винесенням на голосування проєкт рішення має пройти низку депутатських комісій та інших процедур. Тому питання бродячих собак і досі залишається відкритим. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У малій залі одразу після обговорення проблеми бродячих тварин мала відбутись презентація соціологічного дослідження відносно цієї ж теми. Її ініціював соціолог Олександр Ухмановський, але захід не відбувся. Чому? Дивіться далі. Противники евтаназії тварин та їх опоненти ще не встигли розійтись, як Олександр Ухмановський заявив, що нібито депутат міської ради В'ячеслав Апанасенко в приймальні міського голови схопив його за руку та почав ображати. Тому подальшого сенсу в презентації соцопитування за таких обставин соціолог не бачить, повідомив Олександр Ухмановський представникам ЗМІ вже у коридорі. Я з уваженням отношусь до всіх.
Я шаную всі релігії і терпіти не можу антисемітизму. З урахуванням того, що вчора був День перемоги радянського народу, України і всіх інших над нацизмом. А тепер, наслідуючий день, депутат від Самопомічі Апанасенко кричить мені про євреїв. Відмінно. Вчора він, мабуть, клав квіти до ольшанців, а сьогодні бореться з євреями. Відмінно. Він провокатор. Він провокатор, що вре нагло, а я його попросив просто... Ну він провокатор, він все нагло бреше, а я його попросив просто більше не писати про мене. Скажімо так, дурниці, які він пише у Фейсбук, образи. Раптом що у мене є докази, подібні вислови відповідні і все. А він одразу ж схопив мене за руку та почав кричати «Поліція, поліція!». Поки що це все. Дивіться наступний випуск о 8:30. Гарного настрою та залишайтеся на телеканалі Миколаїв.